Вітаю глядачів каналу UA Житомир. Сьогодні ми будемо працювати над зміцненням м'язів пресу та тазу. Перша наша вправа – ми будемо працювати з м'язами пресу. Ручки кладемо за голову, робимо глибокий вдох з видихом, повільно скручуємось, піднімаємось вверх, виштовхуємо грудний відділ вверх, вирівнюємо, вдох і з видихом повертаємось назад. Ми працюємо з м'язами пресу, спинку намагаємось тримати рівненько, мають бути плавні підйоми вверх і плавні опускання вниз. Тобто ми корпус не кидаємо, виштовхуємо грудний відділ більше вперед. Вправа складна, тому можна почати з більш простіших варіантів. Можна робити просто звичайні скручування. Покладіть ручки за голову і зробіть просто звичайні скручування вверх. Звичайні скручування. Так, тільки лікті в сторони. Все, назад, лікті в сторони. Так, вдох з видихом. Це більш простий варіант, якщо дитині дуже складно. Робимо по 8 разочків, 3 підходи. Можна робити, звичайно, більше, можна робити 12-16 повторів, дивлячись від підготовки дитини. Наступна наша вправа, де ми будемо пропрацьовувати м'язи сідничок та м'язи пресу. Працюємо. Піднімаємо таз вверх і опускаємо вниз. Стопи в нас мають бути прижатими до підлоги, коліна мають бути приблизно над п'яточками. Піднімаємо таз, зажимаємо сідниці, напружуємо прес і плавно опускаємо вниз. На підлогу можна не класти, можна тримати на весу. Плавно вниз і плавно вверх. Ручки мають лежати вздовж тіла. Щоб ускладнити, можна додати підйом ручок перед собою. Складаємо ручка до ручки. Так, вдох і з видихом піднімаємо вверх. Ручки просто тримаємо. Таз ми не кидаємо, працюємо плавно. Плавно вниз, плавно вверх. Коліно тримаємо на ширині плечей. Цю вправу робимо 8 разочків, 3 підходи. Можна ускладнювати, можна робити 12. Якщо дитина досить підготовлена, робимо 16 разочків. Третя наша вправа, де ми будемо пропрацьовувати м'язи живота та косі м'язи. Готові? Покажіть нам, як правильно робити. Сідаємо на сіднички, стопи. Можна тримати на весу, можна тримати на підлозі. Працюємо, вирівнюємо спинку, корпус трішечки подаємо назад, ручки перед собою і з рівною спинкою робимо повороти в сторону. Так, щоб ускладнити, пробуємо підняти ніжки вверх. Да, Софійка, умничка, хорошо, Саша, да. Спинку тримаємо рівненько, головкою намагаємось не крутити, да, головку провертати разом з хребтом. Тобто все має бути плавно і повільно. Пропрацьовуємо м'язи живота та косі м'язи. Плавний поворот в одну сторону і в іншу, по черзі. Важливий момент. Потрібно спинку обов'язково тримати рівненько. Працюємо 8 разочків в одну сторону, 8 в іншу. 3 підходи. Ця вправа дуже корисна для м'язів живота, тому ваша дитинка, якщо буде займатися, буде красивою та стрункою.